1 вересня розпочинається новий навчальний рік. Хтось сяде за парти, а хтось просто підключиться до уроків онлайн. Школярі вчитимуть математику, історію, хімію, фізику та літературу. Але який з цих предметів в умовах сьогодення більш важливий та актуальний, запитали у народних експертів. Я вважаю, що краще вчити потрібно математику, українську мову і історію. Українська мова, вона... Тут державна мова і повинні знати усі. Математика – просто корисна, історія дуже цікава. Язики, мабуть, і історію. Ми повинні знати свою історію, а язики, щоб мала можливість вчитися в будь-якій країні світу. Насамперед, це, напевно, правила безпеки. І обов'язкових предметів ніхто не відміняє. Це математика, українська мова, англійська мова. Я вважаю, що в школі потрібно вчитися. А предметы нужно изучать все, начиная от гуманитарных, кончая точными науками, потому что каждый гражданин должен быть развинутым. Математика, физика, химия обязательно, история, литературе уделять больше внимания, мове, конечно же, грамотность хромает у наших детей, и вообще и взрослых некоторых. Захист отчизны, физо. Математику. Чому математика? Тому що я її кохаю. Це розвиває логіку. Мова, мені здається, потрібна для всіх. І багато людей не роблять на ній акцент. Також і малеча. А історія, та всі повинні знати історію. Без історії нема майбутнього. Побільше математики, української літератури. Щоб дітям життя малини не казалось. Українська література, треба знати своїх митців, і відповідно з цим тісно пов'язана історія. Треба знати тих героїв, котрі колись і полегли за Україну, і хто все ж таки довів до того, що зараз ми є все ж таки незалежною країною. І далі стояти на тому, щоб ми такими і були.